окремий полум'яний привіт особисто від президента, а також Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України я хочу передати меру міста Черкас. Так, я бачу, що це як санкціонована атака на мене, на членів виконавчого комітету і на тих людей, які дійсно сьогодні пішли. Я вам відверто скажу, наші карантинні міри, вони були набагато жорсткіші, ніж карантинні міри самого Кабміну. Говорить о том, да. Что если нам можно работать, да, полиция нам заявила, что они будут приходить каждый день и выписывать нам штрафы на 17 тысяч гривен. То есть фактически мы можем работать, да. Но каждый день получать штраф на 17 тысяч гривен, извините. У мене немає ніякого іншого виходу, як відкриватися. Якщо мене будуть штрафувати, я буду тоді сплачувати штрафи тоді, коли я зароблю ці гроші. Але я не маю права залишити свою сім'ю без хліба. Не просто так є це все. Ми дізнавалися щодо кредитування. Такого кредитування через звичайні банки ви не зможете зробити. Вже 5-7-9, яка... Так. А все треба оплачувати. Ну, просто... А работы особенной нету. Понимаете, это же у нас ни банкетов, ничего же нет. О заработках вообще не говорить. Мне главное сохранить людей. Снимаємо, уроки записуємо. Ну, от, власники таких закладів, ну, де надають освітні послуги, ми просимо про те, щоб нам дозволили працювати в режимі карантину, виконуючи всі санепіднорми. Ми прописали, також розробили ці санепіднорми.